25 вересня 1972 року норвежці на референдумі проголосували проти вступу до Європейського економічного співтовариства. Проти висловилися 53,5% громадян країни. Прем'єр-міністр Трюгве Брателі, який був ініціатором референдуму, подав у відставку. Цього дня 1926 року в інтерв'ю журналу World's Walk Генрі Форд публічно заявив про необхідність замінити 48-годинний робочий тиждень на 40-годинний по 8 годин на день зі збереженням рівня заробітної плати. На своєму виробництві до цього кроку він удався ще у 1922 році. 25 вересня 2009 року координація світової економіки переходить до G20. Про це заявляють на щорічній зустрічі Великої двадцятки у Піттсбургі, США. Основні промислово розвинені країни, група восьми, більше не можуть підтримувати глобальний економічний розвиток, а країни, що розвиваються, починають відігравати більш значну роль. Починаючи з 2011 року, формат G20 стане головним для вирішення питань глобальної економіки.